Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Як я і анонсував перед початком передачі, будемо говорити про Київ, про бюджет столиці, про життя столиці, про соціально-економічний розвиток. Ну і, зрозуміло, поговоримо про сьогоднішню сесію Київської міської ради, адже дуже багато було і дискусійних, і цікавих питань, і важливих питань, які і обговорювалися, ну і були відповідні ухвалені рішення. Я із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Андрій Странніков, депутат Київради, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, доброго вечора. Доброго вечора всім. Дякую, що завітали. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Цього слова я називати не буду, але якщо подивитися, як характеризують ті чи інші ЗМІ, ті чи інші політичні діячі рішення, що столиця запроваджує мораторій на виплату зовнішніх боргів, то, власне, так вони ситуацію і характеризують. Ви, як людина, яка безпосередньо профільну комісію очолюєте, як би ви ситуацію охарактеризували? Прошу, будь ласка. Насамперед, треба визначити кілька чинників. Так. Перший саме чинник – це те, що на сьогодні йдуть переговори з кредиторами щодо можливості реструктуризації зовнішнього боргу. Боргу, який, наголошу, утворився починаючи з 2005 року, тобто 250 мільйонів доларів було взято за курсом 5,05 за позичення зовнішнє. Строк виплати – це 6 листопада цього вже року. Ви розумієте, що з того часу це виросло, ну, можете помножити там 5, а зараз 22,5, то відповідно, в скільки разів воно виросло, саме тіло кредиту, без тих відсотків, які потрібно на обслуговуванні цього тіла кредиту. Тому на сьогоднішній момент Київрада скористалася своїм правом, яке йому надано законом, про зупинку, тимчасову, перепрошую і наголошую, зупинку платежів за зовнішніми зобов'язаннями. Але, знову ж таки, ми тримаємо двері відкритими і переговори продовжуються. На жаль, я зараз не можу коментувати деталі переговорів, оскільки є так званий договір про конфіденційність, і сторони зобов'язуються не розголошувати деталі цього переговорного процесу. Єдине, що я хочу сказати, що ми наполягаємо на тому, щоб цей кредит було реструктуровано саме на умовах вигідних киянам. Тому сьогодні, власне кажучи, це рішення Київрада і прийняла. Чому саме сьогодні і чому саме цей склад? Тому що настання виплати цього кредиту настає 6 листопада, термін настання. Ми зараз є у виборчому процесі. Київська міська рада сьогодні збиралася, можливо, востаннє в цьому скликанні. Можливо, не буду стверджувати. Але ризикувати тим, що раптом Київрада може не зібратися до кінця скликання і столиця просто залишиться сам на сам з такими, ну, як на мене, то достатньо серйозними фінансовими зобов'язаннями, які потрібно зараз виконувати фактично за рахунок коштів киян. Тобто, коли брали ці кредити минулі керівники міста, то не думали, що колись доведеться віддавати. Безумовно, ми зараз робимо все для того, щоб жоден киянин не постраждав від цього процесу. Я просто, ну, не можу не поцікавитися, в кого ж я ще поцікавлюсь, наскільки людина знає дійсно матеріали і глибину, як ви. А от ви сказали, да, ми всі в процесі передвиборчому, ви вірніше, не ми. Хоча і ми так само. Я думаю, як взагалі країна... Київрада, от як організм діє? От я подивився, да, серйозні рішення були ухвалені. Ми далі будемо говорити і про місцеві ініціативи, і про громадські слухання. Так, це все сьогодні. І купа, і електронний бюджет, і перейменування вулиць, і початок приймання електронних петицій. Стільки питань, знаєте, ну, дійсно, от... Я вам скажу, що сьогодні достатньо продуктивно пройшла сесія Київської міської ради. Справді, оті рішення, про які ви говорите, ми прийняли вперше за всі скликання. Тобто, вперше за всі скликання сьогодні було розглянуто і прийнято, наприклад, два серйозних, на мою думку, рішення. Це про місцеві ініціативи і про громадські слухання. Так. Воно прийшло достатньо непомітно на фоні якраз оцієї інформації про мораторій на виплату зовнішнього боргу. Але, що саме символічно і симптоматично, що ці два проекти рішення були підготовлені громадськістю. Тобто, не чиновниками, не депутатами, а громадськістю для громадськості. Тобто, це, як на мене, це означає уже ступінь от відкритості влади і намагання продемонструвати, що насправді ми не просто говоримо так, ми відкриті для громадськості, а ми і беремо їхні ініціативи і приймаємо рішення для них же, яким чином потім будуть відбуватися. Як воно буде працювати на практиці? На практиці буде працювати достатньо просто, тобто зараз є процедура. От всі, ви дуже часто чуєте слова громадські слухання, особливо це стосується конфліктних забудов, конфліктних різного роду там ситуацій. І
Ми часто чуємо, а чому не було громадських слухань? Але процедури їх проведення, зібрання там і так далі, досі Київрадою не було визначено. Так. От сьогоднішнього дня фактично у нас відкритий повністю шлях до того, щоб громадські слухання вже проводити на законних підставах. І якою б не була Київрада через місяць, новообрана, я маю на увазі, ми вже підготували достатньо серйозні, от знаєте, інструменти і такого от незворотнього характеру. Це і той самий онлайн бюджет, про який ви говорили, це вже питання незворотнє. Уже чиновники не зможуть ховати якісь там цифри, бо там воно все видно зараз в інтернеті. Це і місцеві ініціативи, це і громадські слухання, це і електронні петиції. От і, власне кажучи, я вважаю, що Київрада цього скликання якраз завершує свою роботу на такому піднесенні. І, ну, можна сказати, готує серйозний такий от плацдарм уже для нових депутатів. Для нових депутатів. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. І я, глядач, слухаємо вас уважно, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Якщо дозволите, декілька запитань. Скажіть, будь ласка, чи можете ви озвучити, хто з керівників Київради довів місто Київ до такого фінансового стану? Так. Яка їх відповідальність цих людей? Так. І скажіть, будь ласка, чим відрізняється технічний дефолт від просто дефолту? З міста один – це неможливість обслуговувати свої боргові зобов'язання. Ми зрозуміли, суть зрозуміли. Пан Андрій, прошу, будь ласка. Насамперед, я би просив би не вживати слово дефолт, тому що дефолт місту Києву зараз не загрожує. Сьогоднішнє рішення Київради ніяким чином не відобразиться на дефолтному стані або, скажімо, якихось інших подібних, пов'язаних з цим ситуаціях. Те, що ми скористалися своїм правом, це право нам прописано в законі про особливості там дії з державними боргами, і з місцевими боргами. І тому Київрада скористалася в тому числі і як певний там засіб або аргумент в переговорах, які тривають. Угу. Про дефолт можна було б говорити в тому випадку, коли переговори були б закінчені, коли вони б завершилися б нічим. Не на користь Києва, так? Не на користь Києва. І ми б просто оголосили, що, шановні кредитори, ми не в змозі ці оплатити ці кредити. Ми такого не говоримо. Ми в змозі це зробити, але це занадто висока ціна для киян. Ми не можемо піти. Ну, 18 мільярдів це разом із зовнішніми внутрішніми запозиченнями. Якщо ми говоримо суто про 6 листопада, то це 5,5 мільярдів. Але це серйозна сума, яку на сьогоднішній момент влада витягнути з кишень киян не може і не хоче. Саме головне. А з приводу того, які, так би мовити, санкції для тих, хто загнав Київ в такі борги. Ну, знову ж таки, зараз іде виборча кампанія, тому я не хотів би прізвища озвучувати. Так. Але я думаю, що кияни ще пам'ятають, хто в 2005 році був при керівництві міста і яким чином, скажімо так, зараз ці люди все ще в політиці присутні в нашій. Тому нехай роблять свої висновки. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Я коли запитав про клімат в Київраді, я, кампанія йде, рішення ухвалюється на диво ефективні і продуктивні, але, ну, про вибори ж, мабуть, всі думають. Безумовно. Я просто дивлюсь, да, один виходить там з фракції, до речі, яку ви представляєте, хтось кудись заходить. Є такі, які у вашій фракції, але вже на виборах балотуються абсолютно від іншої політичної сили. Є. До речі, від таких політичних сил, які з'явилися взагалі місяць тому. І от я дивлюсь на це все, на конфігурацію цю всю, знаєте. Хтось веселіше себе так якось на вигляд, да? А хтось взагалі сидить там і думає, мабуть, що ж буде через там 2 тижні. Якось так. Ну, ви знаєте, слава Богу, що наша мега-фракція, як її вже назвали, це, як ми її так лагідно називали самі, на мою думку, вона свою функцію виконала в цьому. Вона виконала функцію більшості в Київраді. І навіть справді, ви абсолютно вірно помітили, що навіть ті депутати, які сьогодні вже визначилися, що йдуть на вибори з іншими політичними силами, в тому числі і тими, про які ви говорите, вони все одно
сидять разом з нами, голосують разом з нами, і саме головне, залишається здоровий такий дружній контакт на рівні от особистісному, так само з представниками нашої фракції. Це означає, що люди в цій Київраді насправді на достатньо високому рівні і на фаховому, і на особистісному, і я насправді пишаюся в тому, що був, ну, можна сказати вже, що був, але саме співкоординатором більшості в Київраді. Тому що ми за цей період прийняли достатньо багато серйозних ключових рішень, які, як я вважаю, вони будуть обов'язково таким, знаєте, ну, орієнтиром для майбутніх депутатів. Глобальних ключових рішень. Я вже їх назвав і, топ, і по онлайн-бюджету. От ми зараз все ще так деякі в мене моменти є там. З приводу і петиції, і онлайн-бюджету. Там. Послухаємо глядача, далі продовжимо. Mm. Прошу, будь ласка, говоріть. Катерина, Дніпровський район. Прошу, ну, я вже розумію, що будуть братися 60% ПДФО із следующего бюджету, з київського бюджету. Це понятно. Профіцит київського бюджету був достигнут за счет інфляції і штрафних санкцій. Но мне непонятно, что будет с теми округами, кто не выбрал эти 500 тысяч, 200 тысяч по специальному фонду так. И 300 тысяч по загальному фонду местного бюджета. Пані Катерина, ми суть зрозуміли. Ми суть зрозуміли, ми ж прекрасно це все знаємо. По-перше, прошу, профіцит, це не зовсім так. Профіцит був не за рахунок штрафних санкцій і інфляції. Це абсолютно не відповідає дійсності. Профіцит якраз був досягнутий за рахунок тих нових податків, які запровадили Верховна Рада, і за рахунок яких ми достатньо багато отримали, в тому числі і перевиконання бюджету в цьому році. Угу. Тому що фактично, якщо первинний профіцит ми заклали майже в 2 мільярди, на момент вересня місяця ми мали іще плюс 1,6 мільярди уже перевиконання того бюджету, навіть який ми вже спланували з профіцитом. Тобто ніякі штрафні санкції, пардон, таких грошей не забезпечать в бюджет. Це перший момент. Момент другий. 60% ПДФО, так, це питання, як завжди, стає дискусійним в кінці року. Тобто ми продовжуємо свою боротьбу за податок на доходи фізичних осіб, а те, що в цьому році навіть на ті 40% ПДФО, які ми мали, уже так само було перевиконання, означає, що справді цей податок має залишатися в розпорядженні киян. Ну, з центральною владою якісь контакти йдуть взагалі щодо цього питання? Безумовно. Тому що я не можу зрозуміти одного єдиного. Ну, всі ж прекрасно розуміють, що столиця – це окремий статус, це окрема, ну, не планета, да, життя інше, життя дорожче. Ситуація, ну, відмінна від інших міст. З Києва таке враження, що, знаєте, от вже виривають все, що, ну, фактично можливо. Ну, це в нас таке враження, а ну, у уряду інше враження, що навпаки Київ жирує, а регіони, ну, мається на увазі менші міста або обласні центри, вони отримують менше преференцій якихось. Це, я ж кажу, різні позиції. Так. Я хотів би сказати, що не договорив з приводу попереднього, що якраз о той недостачу цього ПДФО, то, що ми, ну, не дотримуємо, якраз достатньо серйозно компенсовано було іншими можливостями, яких так само немає в інших регіонах. У нас, наприклад, немає прямих вилучень з бюджету, чого, які були в минулі роки, по 2 мільярди, наприклад, щороку ми могли вилучати, прямі вилучення. У нас є 10% податку на прибуток підприємств, плюс частина акцизного збору і ряд інших речей, які насправді достатньо серйозно перекривають навіть цю недостачу ПДФО. Але, незважаючи на це, ми вважаємо, що ПДФО – це той податок, який заробляють самі кияни, які платять зі своїх, ну, зі своїх заробітків. І тому найбільш справедливо все ж таки, щоб він залишався в місті. От, власне... Так. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до дискусії. Щодо електронних петицій від громадян. Коли на національному рівні ця ініціатива запрацювала, перша петиція була дозволити людям мати можливість вільно володіти зброєю. Друга, третя чи там якась в десятці була відправити одного відомого політичного діяча послом в Гондурас. Так. Вас перша петиція – це відремонтувати усі дороги. Ну, абсолютно, якби, логічна, якби, прагнення. Чи не здається вам, чи не побоїтесь ви, що десь за десятку буде вже таке, що просто буде. Ну, ви будете захлинатися просто оцими всіми петиціями? Буде. Сергію, я не сумніваюся, що так і буде. Насправді, це, ну, як вам сказати, такі, ну, інша сторона демократії, якщо сказати. Тобто, якщо ми вже проголосили себе відкритими, демократичними і такими, що ми чуємо громадськість, чуємо людей, значить, ми маємо бути готові до
до того, що будуть і абсолютно безглузді петиції, так. будуть абсолютно якісь популістичні речі, так. абсолютно маніпулятивні. До речі, те саме стосується бюджету участі, можливо, ми про нього трошки пізніше так, поговоримо, так. бо ми сьогодні так само презентували і ще так званий бюджет участі, який дозволить громадянам брати участь саме в розподілі при формуванні бюджету наступного року, так. впливати на деякі статті. Тому це поговоримо обов'язково. Тому і ми прекрасно розуміємо, що всюди, де так би мовити, беруть участь великі маси людей, маніпуляції, ну просто від них нікуди не дінешся. Але якраз тут і мудрість влади в тому, щоб знаходити певний баланс між тим, що хоче або нібито хоче суспільство і громади, і тим, що є доцільно і законно. Для нас і електронні петиції, і бюджет участі, і бюджет онлайн, і всі інші такі засоби, інструменти – це можливість зрозуміти, а чим же живе громада. А чого хоче суспільство? І якщо суспільство каже відремонтувати дороги, і справді ця петиція набирає якісь там мільйони, то ми розуміємо, що це проблема. Хоча а насправді так, відомо, що це хоча розуміючи, що це проблема, співставляючи з електронними петиціями, ми розуміємо, що петиція працює, бо співпадає і наші уявлення, і уявлення громади. І я вам хочу сказати, в цьому році насправді влада системно взялася в першу чергу за київські двори. Хто б що не говорив, а 264 мільйони було виділено на саме асфальтування міжбудинкових проїздів. 30 років системно ніхто нічого не робив, тому що ці території насправді нікому, як виявилось, не належать. Так. В цьому році вперше визначено єдиного замовника – це «Київавтодор». Виділено бюджетні кошти централізовано, і я думаю, багато хто з киян може бачити асфальтування у своїх дворах. Окрім того, вулиці, якщо ми говоримо про дороги, тому що є дороги магістралі, по яких їздять машини, а є дороги між дворами. Так от, в цьому році всі можуть бачити так само і реконструйований бульвар Шевченка, і проспект Перемоги, і нову вулицю газопровідну, там, де розширена, і багато інших речей, на які, справді, вулицю Братську, на які системно виділялися кошти і робилося нормально. В наступному році це продовжиться. Тому петиції тут нам тільки, як то кажуть, є, знаєте, зайвим аргументом при перерозподілі бюджету, щоб сказати, шановні, не тільки чиновники хочуть, не тільки депутати хочуть, але ви бачите, що є потреба громади. Та можна в округ поїхати і з людьми поспілкуватися, пане Андрію? Можна. Я з нього останнім часом не виїжджаю майже. А є такі, які і не заїжджають. От в чому то і штука. Я до того веду. Ну, це так, риторика. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір, Юрій Степанович. Спасибі. Пане Андрію, спочатку репліка, ну це і до ведучого шановного, оце згадали тут направлення в Гондурас, там побажання. Да, було таке, да. Ви знаєте, мені кажеться, це якісь от прояви нездорової такої конкуренції. Я недавно почув, що в Гондурасі нема дипломатичного у нас. Ігор Степанович, та людина, яка це пропонувала, точно так глибоко не копала, як кажуть народу. Ну, це є низька якась, я не буду слово культура, ну, так, це так. вже якісь, знаєте, щось таке не дуже здорове. Так, так. А питання у мене таке, пане Андрію, от мене зацікавило, я вам загальне питання таке задам по системі влади, як для молодої людини. Так. Чи не здається вам, що ми всі зациклені на вибори, депутати? А як же виконавча влада, могутній адміністративний цей ресурс? Чи що вони роблять для людей, для народу, а від на них лежить в частності ЖКХ, да інші всі структури? Це ж вони напряму виконують владу. І ще. От в Києві, виходить, голову райдержадміністрації призначає ж не Кличко, а президент. Так. От тут ця система. От як ви займаєтеся? Пане Ігорю, ми зрозуміли, пан Андрій, прошу, будь ласка. Зрозуміло. Насправді ця система працює з 2010 року, коли до 2010 року президент за рішенням Конституційного суду зобов'язаний був призначати ту особу, яка обрана головою ради. Тобто обрану особу призначати головою адміністрації. Але громада, в принципі, мала більший вплив, безумовно, тому що вона обирала депутатів, депутати потім обирали свого числа голову ради. Так. З 2010 році, коли партія регіонів прийшла до влади, вони змінили цю систему. Тепер справді призначає президент, але за поданням міського голови. Тобто не можна сказати, що міський голова там взагалі, не, має жодного взагалі впливу, не впливає. Так, тобто впливає, інша річ, що ну, от в такий спосіб. Ну президент же може і не призначити.
може не, але там, може не призначити, тому що фінальне слово все одно за президентом одно залишається. Та, тому, безумовно, система, коли в місті Києві не існує свого виконавчого органу, ну, таким повноцінного виконавчого органу, вона апріорі хибна. І тут я повністю погоджуюся з нашим глядачем, що... В першу чергу місцеве самоврядування має належати громаді, громада обирає раду, рада створює свій виконавчий орган, який повністю контролює. І, власне кажучи, конституційні зміни, вони покликані цю ситуацію от десь так от в цьому режимі і встановити. Багато там нарікань я чую часто з експертного середовища, що от ті префекти, так би мовити, які плануються в Конституції ввести, тобто людину державної влади, але з такими обмеженими повноваженнями, з контрольними функціями. Багато критики щодо цього. Безумовно, це тільки Конституція, це канва, а все буде деталізуватися в законах. Але я хотів би сказати, що насправді ця от така система, я вважаю, правильною, тому що держава контролює певні сегменти, в які ну, не можна вже віддавати повністю на відкуп місцевого самоврядування. А це префект, якщо це все запрацює, але... це так ну, якось вимальовується, що так воно і буде. Бо він в розрізі Києва, це як буде? Це буде як губернатор області, але ж Київ має особливий статус. Це ж не просто якесь там місто. Це, ні, ну... це буде як? Призначатися ще одна... фігура, давайте, яка з мером початку... разом буде, ну, грубо кажучи, то обрана фігура, а тут призначена. Давайте ну, для початку воно... дочекаємося, щоб конституційні зміни, в принципі, були ну, прийняті. Логічно, і логічно. Будемо. Але ідея сама звучить таким чином, що вся повнота влади належить місцевому самоврядуванню, але все одно мусить бути якась від держави якийсь, ну, називаємо його наглядач або префект, який якимось чином контролює, щоб місцеве самоврядування теж не порушувало закони. Ну і безумовно є певні сегменти, які контролює держава. Там, наприклад, єдина система армії, єдина система міліції там або поліції, там соціального захисту, наприклад, там, ну і так далі. Тобто ті речі, які все одно залишаються в єдиній системі по всій державі. Тому, в принципі, я думаю, що і на цьому етапі може бути вирішена та проблема, про яку говорив наш глядач. І дуже коротко, бо в нас невеличка реклама, там буквально 3 хвилинки. А чи не забагато ми взагалі депутатам Київради приділяємо увагу? От як сказав глядач. Є ж ми, і адміністрація дійсно. Якщо... Хоча на рівні держави в нас парламентсько-президентська форма правління, то я думаю, що вам ще ми мало уваги приділяємо. Може, але хто ж на рівні держави, ви розумієте. Да. А на рівні місцевого самоврядування тут ще дуже багато чого залишається реформувати. Все-таки саме представницька гілка влади на рівні місцевого самоврядування, вона слабша, ніж виконавча. Тут мусимо визнати. Перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму. Вже після реклами долучайтеся до нашої дискусії. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем, нагадаю, є Андрій Странніков, депутат Київради, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії 223-09-71. Бюджет участі. Детальніше. Ну, зрозуміло лексичне значення бюджет і участі, але знову ж таки, як ці два слова буде... поєднуватися? Так, ну, власне кажучи, це давно вже взято із тих країн, які в яких уже це давно і нормально. Якщо говорити коротко, то це означає участь громадян у формуванні бюджету місцевого в першу чергу. Цікава особливість, ну, от, наприклад, в Канаді. Є такий нюанс, що люди мають можливість впливати на бюджет в межах тих податків, які вони сплатили. Умовно кажучи, от є там $1000, ну, грубо кажучи, канадських, да, от, які я сплатив, як громадянин, я маю право вимагати від держави на цю $1000, щоб було зроблено оте, оте або оте. Але саме в межах, тому що зрозуміло, я вклав якусь в державу якісь там свої кошти, значить, відповідно, держава мені на цю суму має надати якусь послугу. І це логічно. У нас, звичайно, такого нема поки що. Що можливо. Але сьогодні було разом з Київ Смарт Сіті і з нашими колегами був запущений такий проект на сайті Київської міської державної адміністрації. З'явилася вже нова така іконка, називається «Бюджет участі». Що це означає? Це означає, що зараз, фактично, сьогодні ми дали старт новому бюджету 2016. В минулому році ми сказали, що ми починаємо бюджетний процес не в грудні, а в жовтні. І, власне кажучи,
ми його так і почали. Ми спілкувалися багато з громадськістю на сайті адміністрації, всякі опитування і так далі робили. Але в цьому році ми вирішили піти значно глибше. Угу. Кожен киянин може, зайшовши відповідно на сайт КМДА, взяти участь у формуванні бюджету уже на більш глибокому і системному рівні. Причому саме головне, що це можна сказати навіть навчальна якоюсь мірою програма. Бюджет має бути збалансований. І якщо ви хочете якісь кошти виділити, наприклад, там на транспорт, то відповідно десь в іншому місці у вас буде дірка. Буде менше, значить, і врешті-решт мають люди зрозуміти, що не можна вимагати весь час збільшувати там видатки на якусь статтю, тому що страждають інші видатки. І от коли буде багато людей, які візьмуть у цьому, ну, можна його так, якщо грубо назвати, то анкетування, тому що там потрібно відповісти на 16 позицій. Вони будуть потім системно зроблено, мається на увазі їхній аналіз, проаналізовані вони і повністю викладені вже як один файл для нас, для бюджетної комісії, яка буде вже працювати над бюджетом 2016 року. Для нас це можливість подивитися, власне кажучи, глибше, на які речі реагує суспільство, що необхідно, що, можливо, потрібно залишити поки що в стороні, а на що звернути більшу увагу. А громадянам дає можливість якраз долучити саме до бюджетного процесу. Такого, знову ж таки, жодна влада не робила до нас. Послухаємо глядача, далі продовжуємо. Прошу, будь ласка, горіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Вечір. У мене питання до шановного пана Андрія. Підскажіть, будь ласка, є інформація, що в Дарницькому районі провели приватизацію лікарні по Харківському шосе 121. Туди попали і родовий будинок і так далі. Приватизовано більше 3000 квадратних метрів, а уставні фонди тільки 10 тисяч гривень. Якщо є у вас інформація, поясніть, будь ласка. І ще одне питання. Якщо комунальне підприємство КП УЖХ Дарницького району не виконало постанову Київради 711 від 2011 року про зменшення тарифу на утримання прибудинкової території. Чому, як би сказати, не вирішується до цих пір питання по житловому будинку Лариси Руденко 10Б? Дякую. Такі у вас, да, практичні запитання. Прошу, будь ласка. Ну, в першу чергу, ну, почнемо тоді, мабуть, з другого. Якщо якийсь підрозділ не виконує рішення Київради, пряме рішення Київради, то, безумовно, має настати, як мінімум, дисциплінарна відповідальність керівника цього підприємства. Тут навіть мови немає. Тому, якщо є якісь деталі цього, що в чому саме, то, можливо, поза ефіром десь можна залишити контакти, щоб ми подивилися, хто ж насправді не виконує рішення Київради. А з приводу приватизації в мене немає такої інформації. Так. Харківське шосе 121 – це так званий Червоний хутір, перша клінічна лікарня. Так, абсолютно. Безумовно, потрібно буде подивитися. Завтра я дам доручення, щоб глянули, що саме приватизовано. Тому що в нас дуже часто словами «приватизовано» ну, не зовсім вірно тлумачать, а вважають, от коли є, наприклад, інвестиційний конкурс, як по п'ятому пологовому, це на Солом'янській площі, саме інвестиційний конкурс, коли інвестор вкладає кошти, робить певні реконструкції, потім частину віддає місту, а частину залишає собі, але з вигодою для міста. То часто і це називають приватизацією. Тому, що мав на увазі шановний пан, ми подивимося, розберемося. Сьогоднішнього дня опалювальний сезон у столиці стартував. Спочатку це школи, садочки, лікарні. Це абсолютно логічно. Як взагалі ви прогнозуєте весь опалювальний сезон? Не будемо опалювальний... потерпати? Да, ну, побачимо, як від погоди залежить. Я розумію, ви не слава Богу, пророк, слава Богу, ти... минулу зиму ми пережили завдяки, так, в тому числі, завдяки тому, що, ну, вона була не така сувора. В цьому році вже, здається, такого не буде. Зима буде значно суворішою. Безумовно, для влади це так само випробування якоюсь мірою. Але цю зиму, якщо минулу зиму ми були менш готові, тому що ми півроку всього були при владі, і з величезними проблемами і боргами, ми взяли Київ з величезними фінансовими дірками, там в 3,5 мільярди і так далі, які латали, але залатали нарешті. І зараз, як навіть наші глядачі кажуть, що ми в Київ в профіциті, бюджет профіцитний, до цієї зими, безумовно, ми значно підійшли більш підготовлені. В першу чергу це стосується встановлення теплолічильників. Звичайно, не тими темпами, якими б хотілося, воно йде, тут треба визнати, але спільно Київенерго і міська влада
влада зараз робить все для того, щоб більшість будинків, житлових будинків, були обладнані теплолічильниками, що дозволить заощаджувати, тобто десь до 30% кожному на опалення. А це достатньо серйозні суми. Я вам хочу сказати, щодня спілкуюся з виборцями своїми, і питання теплолічильники – одне із самих гострих. Одне із самих гострих, тому що люди це відчувають на своєму гаманці. Окрім того, засоби енергоефективності були здійснені, термосанація будівель багатьох. І я більш ніж переконаний, що цей опалювальний сезон ми проведемо ще краще, ніж попередній. Я бачу інформацію, Київська міська державна адміністрація буде встановлювати тарифи на проїзд у Києві. Це як розуміти? Це звідки інформація? З інтернету. Ну, в інтернеті багато чого цікавого. Я тут навіть і не сперечаюсь. Це так? Не так? Перша особа є? Дивіться, тариф на сьогоднішній момент діє. Тариф, до речі, одним із, скажімо так, опитувань бюджету участі. Так само є питання з питами з приводу проїзду, з приводу дотації Київпастрансу і всьому іншому. І, безумовно, ми розуміємо, що є тариф економічно обґрунтований, але якщо ми зараз його запровадимо, то ну, це дуже сильно вдарить по киянах, тому велику частину ми мусимо все ж таки ну, дотовувати із бюджету. Як би там не було, а виділяємо цільові дотації для того, щоб Київпастранс на сьогоднішній момент жив, Київпастранс не підвищував ціни, бо це вдарить в першу чергу по кишенях киян. Було, наприклад, здійснено той самий експеримент, бо нас багато в чому нам дорікали, що от скільки реклами в метрополітені, скільки реклами так в Київпастрансі, мають бути в передачах з нашими колегами. Мають же ж не може бути, щоб він був не щоб він був збитковим при цьому. В цьому році ми якраз все, що заробляє на рекламі Київметрополітен, Київпастранс, віддали їм. Так. І все одно, як ви бачите, вони не стали прибутковими, тому що насправді не в рекламі там справа. І зараз якраз ті самі громадські активісти нам до нас вже звертаються зі зворотньою пропозицією, що каже, ні, не треба, нехай все платиться в бюджет, вся реклама надходить до бюджету, бо врешті-решт навіть є постанова Кабміну відповідна. І тільки після цього ви там уже його розподіляєте, як хочете. Але ні в якому разі не залишайте нічого одним і другим. Тому, знову ж таки, це один із прикладів, як влада іде назустріч тим побажанням, які ну, здаються нібито логічними, але в той же час ну, нічого не вирішують. Тобто всі тепер розуміють, що спекуляція на тому, що метрополітен якісь там шалені надприбутки заробляє на рекламі і їх краде, там, чи їх ховає десь, вона фактично перетворилася в ніщо, ця інформація. Ви настільки досвідчений депутат, так просто, знаєте, тези так з язика просто знімаєте. Ну, по-перше, невідомо оця ціна цієї реклами. Хоча де, як не в метрополітені, стільки очей і взагалі такі, ну, скажімо так, присутність людей. А з іншого боку, ну, я сам вважав, що вони там в шоколаді мають просто бути. Ну, я вам хочу сказати, не стільки метрополітен в шоколаді, скільки фірми-посередники, які іще під час керівництва Черновецького, а саме його першого заступника Баса, якщо пам'ятаєте такого, багато із фірм повкладало договори на 15, на 25 років. Угу. Причому багато із цих договорів намагалися скасувати в судах юридично настільки бездоганно, що далеко не всі можна їх таким чином розривати. Ну, мабуть, вже до бюджету саме не все надходило, правда? Так, про це й мова. Тобто, коли міська влада тоді уклала договори на вигідних для підприємців умовах, умовно кажучи, що за там, метр квадратний сплачується якась символічна ціна до бюджету, а решта, безумовно, та реклама, яка сплачується самим підприємцям, вона йде їм у кишеню, от і виходить той ефект, про який ви кажете, що рекламу, ви дивитесь там Авізу там, чи якийсь інший десь на сайті, реклама в метрополітені коштує дорого. Так. Але із цього того ж дорого, що платять підприємці за цю рекламу, або будь-хто інший, до бюджету надходить мізерна частина. Да. Це так і є. Да, пан Андрій, послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Слухаємо вас уважно. Прошу, говоріть. Будь ласка, не мовчіть. Здравствуйте. Добрий вечір. У мене вам два вопроса. Да, будь ласка. Скажіть, пожалуйста, як ви смотрите на те, щоб в Києві землі не продавати вообще? А давати тільки в довгу оренду. Почому? Що тому не продавати? Землю. Землю. А землю? Ще діти,
так. Если мы продадим землю, может прийти такое время, что нам вообще запретят ходить. Там будет куплена земля там. І все, не вді ходіть киевлянам, тільки по дорожку. Ну, шановні, давайте вже так не змальовувати так надалі. Ну, хто ж нам, де заборонить з вами тут ходити? Ну, ви самі подумайте. Ну, є місця загального користування, які не передаються в оренду і не продаються взагалі. Так. Тобто це зразу я хочу сказати, це дороги, тротуари, там і інші місця. Але я хочу про інше сказати. Насправді, заборонить, не заборонить, це не залежить від того, чи від той землевласник, чи він має у власності, чи він має в оренді. Бо той самий орендар так само може заборонити ходити по орендованій землі, якщо вже так говорити. Бо вона в його оренді. Бо так, вона в оренді, все одно він нею користується. Тому справа не в цьому. Так. Справа в тому, що насправді в розвинених країнах є поняття ринку землі. Те, чого в нас ще досі ніяк не може сформуватися. А сформуватися ринок землі може тільки тоді, коли буде власник. І тут я, знаєте, таке дискусійне питання, чи регулювати весь час орендну ставку і таким чином отримувати кошти від цього, чи продати і сформувати ринок землі. Бо навіть коли земля у власності, все одно платить земельний податок. Ну, от він там менше, ніж орендна плата, але він платиться все одно, і все одно ми від цієї землі, навіть якщо воно в когось у власності, все одно в бюджет кошти отримаємо, mm-hmm. як би там не було. Але ефективність використання їх значно вища, ніж коли земля в оренді. Тому це вже питання до більш таких фахових дискусій. Я вам хочу сказати, що чим більше комунальної власності, чи то на землю, чи то на майно, чи то ще на щось, тим більший відсоток рівня корупції в державних і в комунальних установах. Тому що є певний ресурс, який може розподілятися чи то чиновниками, чи то депутатами, чи то державними службовцями, не має значення. Він є нібито нічийним, але за ними закріплені там от, якісь там місцеві органи влади. От. Коли цього ресурсу нема, угу. от, то відповідно і мотивації іти в депутати, наприклад, та? Угу. Іти в депутати для того, щоб, ну, як то кажуть, дерибанити, так само мотивації нема, бо нема чого дерибанити. Ну, в Києві поки з мотивацією все нормально. Так точно. Ну, але я мрію насправді про те, щоб ця мотивація зникла зовсім. Угу. Тому... А яка ж тоді мотивація буде? Ви знаєте, я от дивився особливо на це скликання. Ми зараз вже такі, знаєте, підводимо підсумки певні. Так, так. Я бачив вже так багато скликань депутатського корпусу. І що мене от приємно вразило, особливо це був травень минулого року. Ви пам'ятаєте, що це після Майдану, це були якраз військова агресія почалась занадто багато от і патріотично налаштованих людей прийшли до Київради. Угу. Багатьох із них горіли очі, справді, для того, щоб зробити щось для виборців. І багато чого справді вдалося зробити. Тому, якщо порівняти, наприклад, цей склад з Київради з там кількома попередніми, де можна було спостерігати, то тут на порядок просто менше тих людей, які справді прийшли сюди для того, щоб робити якісь оборудки або, mm-hmm. або схеми, або все інше. Тобто буквально, ну, я б сказав би, одиниці. Послухаємо глядача, прошу, будь ласка. Алло. Слухаємо вас уважно, прошу. Так, доброго дня. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до вас запитання таке, такого порядку. Коли нарешті впорядковано буде, чи наладжений, можна я по-русски? Да, будь ласка, я ж вам постійно кажу. Когда будет наведен порядок с маршрутками? Да. Значит, с маршрутками, вы понимаете, что это в день уходит не оподаткованных, да, десятки миллионов гривен, да? Вот. Когда маршрутчики уже наконец-то будут выдавать билеты, когда это будет идти, ну, какой-то процент, наверное, или этот в доход города. Вот это мы зараз изъясуем. Ну, а вы вымагаете, квитки? Коли... Вы понимаете, а никто не предлагает. Я знаю, что... А вы запитуете? Ну, установлены электронные кассы. Просто заходит человек... Платить деньги. Ні, ну в Європі ми знаємо, як там все відбувається. Там ти не зайдеш, якщо ти не проскануєш картку свою, тоді ти, будь ласка, заходь. Але ж я, принаймні, коли вимагав, то мені давали. Ну, не відмовляли в будь-якому випадку. Ви знаєте, попит породжує пропозицію, що називається. Так. Тому я вважаю, що в першу чергу питання до самих людей.
які повинні вимагати цього, я вважаю, повинні. А якщо не їм, наприклад, цього не дають, то в Київпострансі є своя гаряча лінія. Я зараз не пригадую цей телефон, на яку можна завжди звернутися. І я вам хочу сказати, останнім часом Київпостранс достатньо активно реагують от на якісь там порушення в тих маршрутах, які належать їм, або ну на які вони впливають. Пан Андрій, половині пасажирів просто це не потрібно. Ну я і маю вже сплачуєш за проїзд. Ти ж сплатив, тебе везуть. Це те саме стосується і парковок, це те саме стосується і багатьох різних речей. А от інша справа, скільки до бюджету надходить грошей від маршруток і від парковок, ви згадали. Отут цікава деталь. Пане Сергію, чим більше облікованих коштів, тим більше їх до бюджету надходить. Ви розумієте, що чим менше, скажімо так, безумовно, багато там тих самих паркувальників або маршрутчиків, вони безумовно хочуть заробити собі, тому що ну така у нас зараз ситуація і таке життя у людей, що кожен хоче не в бюджет в першу чергу, а собі в кишень. І це ну якимось чином можливо і виправдано. Ну дивіться, але централізовані такі, знаєте, залежить... солідні парковки, маленькі, які б вони так там не були. Зрозуміло, написано, хто, від кого ця парковка, все там обліковується, все це нормально. А оте, от, що тут от на Хрещатику отак от це стоїть, да? От воно ж точно нікуди не йде. Так яка ж різниця, за ріг завернути і там платити 10 там, гривень на годину, ніж отут встати і ще розумієте, до чого доходить? Ти йдеш, а вони тобі ще сигналі давай якось дай нам проїхати. Ну, бачите, по тротуару, розумієте, і поставлять там. Так, ну бачите, зараз Хрещатик якось... вже трошки упорядкували цими клумбами, ну, вже машини так потрошки витіснили. Але я хочу вам сказати, я якраз їхав ось сюди до вас. Ну, бачили, на, що тут ну, зараз на ще не так, а от... передачу, якраз зайшов, і я хочу сказати, отут прямо біля вас зробили так величезний паркінг, так, він порожній. Це так. Він просто порожній, ну, там немає жодної машини. Там треба машини ж платити гроші. Бо там треба платити. Поки не буде сама, ну знаєте, от ментальність трошечки не буде змінюватися, що насправді те, що ти платиш, воно перше, воно надходить до бюджету і потім впливає на багато речей. На дороги, наприклад. На дороги, правда? На ті самі, так. Поки не буде розуміння, що паркінг і ну, машини треба паркувати там, де можна паркувати, а не там, де хочеться, от ну, доти у нас навряд чи щось зміниться. Я розумію іншу ситуацію. Люди не вірять в те, що ці кошти йдуть кудись, а не комусь в кишеню. І це теж виправдано. Тому тільки вилучення готівки з обігу допоможе в цьому. Я зараз, коли особливо в центрі, до речі, паркоматів достатньо багато. Я зараз, коли паркуюся, коли до мене підходить паркувальник, я йому зразу кажу, шановний, маєте паркомат? Так, маємо. Все, тоді до побачення, я пішов платити в паркомат. Ось я вам квитанцію покажу. Все. Я розумію, я знаю, що мої там 10 чи 15 гривень, чи 20, вони підуть точно за призначенням. За призначенням. Тому зараз запровадження, і зараз місто активно працює над вилученням готівки зовсім з обігу, вилучення готівки, запровадження не лише паркоматів, а ще й мобільних терміналів, там такого типу, як ви мобільний телефон поповнюєте, так, або так, там так, інші так послуги, щоб можливо було, або за допомогою СМС можна було платити за парковку. Єдине, що поки Верховна Рада не прийме відповідні зміни до закону щодо санкцій, тобто за несплату, за неправильне паркування, за паркування в невстановленому місці, доти ну, порядок навести буде достатньо складно. Ну і безумовно це наявність самих паркінгів. Хоча приклад я вам продемонстрував. Не те, що паркінгу немає, він є, але він абсолютно порожній. Я бачу поруч, щодня, пан Андрій, а поруч, цей паркінг, а поруч, ну, там одна-дві десятки автівки машин стоїть, так, так, а поруч, а там от все заставлено. 223-09-71, у нас мало часу залишається до закінчення, але він ще є, будь ласка, ви встигнете ще подзвонити і поставити своє запитання. Що наповнювати бюджету у наступному році? Які головні джерела, які головні ресурси є для того, щоб, ну, логіка бюджету, щоб його наповнювати? Прошу, будь ласка, як до кого, як не до вас це запитання поставити? Ви знаєте, прошу, зараз ми вже почали, я вже вам сказав, що фактично ми вже почали формувати бюджет наступного року. Безумовно, дивлячись за показниками цього року, залишаться ті самі тенденції. Тобто, дуже гарно працює податок на доходи фізичних осіб, те, що я сказав. Дуже гарно працює податок, частка податку на прибуток підприємств. Тобто, це вперше в цьому році запровадження, але вже у нас перевиконання там ледь не вдвічі по ньому. От
прекрасно працює частка акцизного збору. Це означає, що пити, курити і їздити у нас, як мінімум, точно так само, як і в минулому році люди будуть. Ну, ви розумієте, да, що платиться акциз. Так, так, тому, звичайно. Так, тому єдиний податок прекрасно працює. Це означає, що підприємницьке середовище у нас все ж таки розвивається. Ось оці от основні моменти, вони стануть. Ну і, безумовно, плата за землю. Так. Плата за землю – це такий ресурс достатньо серйозний. Були певні побоювання, що запровадження нової нормативно-грошової оцінки, яка з липня цього місяця, вдарить по багатьох підприємцях, там хтось там розориться, закриється. Слава Богу, не підтвердилися ці прогнози. Навпаки, пішло збільшення до бюджету за рахунок орендної плати, плати за землю, земельного податку. Просто ті, скажімо так, люди, які сиділи на землі, як то кажуть, і чекали, поки вона, значить, там подорожчає, а потім, щоб її там десь там чи продати, чи в оренду комусь дати, чи щось іще, так. Ось вони почали справді масово відмовлятися, тому що стало невигідно. Так. Невигідно тримати великі шматки землі. Раніше за них платились копійки, можна їх роками було тримати. Когось в суборенду пускати, там когось ще там комусь віддавати, продавати, можливо, і так далі. А зараз стало просто невигідно. Ти або вже освоюєш цю земельну ділянку, яку ти взяв, або, вибачай, до побачення, віддай назад місту. Ми даємо комусь іншому, хто буде за неї платити. От, власне. Десь 3 хвилини в нас до закінчення. Прошу, будь ласка, ми слухаємо вас. Алло. Слухаємо вас уважно. Добрий день. Добрий. Добрий день. Я хочу спросити нашого будущего депутата или депутата. Скажите, почему город Киев, столица Украины, должна быть переполнена транспортом, какими-то маршрутками? Почему мы не развиваем опять автобусы, троллейбусы, метро? Почему мы не даем возможность ехать скорой правильно на вызов, пожарной правильно на вызов? Мы захламили совершенно город Киев, самый прекрасный, зеленый. У нас уже всі деревья. Ми зрозуміли, з цими маршрутками, ну, пан Странніков, він є депутат чинної Київської міської ради. Ну, а як воно далі буде, давайте поживемо, побачимо, а далі потім і обговоримо. Так. Прошу, будь ласка, але тим не менше, от бачите, знову маршрутки. Погоджуюся, насправді маршруток занадто багато в місті Києві, і це всі визнають. Тобто, потрошку, свого часу на цьому, так би мовити, багато хто заробляв, як то кажуть, продаючи там або намагаючись якось різні схеми крутячи з цими маршрутами, новими запровадженнями, тому що розуміли, що це непоганий прибутковий бізнес. Та, звичайно, бо в кожну дірку фактично їде та маршрутка, і воно зручно просто людям. Але справді транспорту стає більше, і відповідно, тому, якщо ви помітили, і тут, до речі, величезна заслуга громадськості, ось перша виділена смуга руху з Петрівки на Троєщину, зараз уже, я от там частенько їжу, і ну, я бачу, що водії вже привчилися. Смуга руху громадського транспорту, так само, як в Європі, так. Там, де ходить громадський транспорт, її, як кажуть, не захламляти. От казала глядачка, що ні швидка, там, ні пожежна, не може швидко приїхати, бо пробки. Так от, уже потрошку політична, як то кажуть, культура водія, вона не дозволяє йому залазити на смугу громадського руху, хоча далеко не завжди. І в багатьох інших, в Дніпровському районі, в моєму рідному, багато так само вулиць є уже з цієї смуги руху, проспект Визволителів, наприклад, і так далі. Тому, безумовно, з маршрутками лад, я думаю, наведемо. А от таких виділених смуг для громадського транспорту, які дозволить незалежно від години пік, чи колись там, чи якихось пробок, доїжджати людям на громадському транспорту, їх буде все більше і більше. Пане Андрію, дуже дякую вам за цікаву розмову. Приходьте до нас частіше після 25 числа. В якому ви в статусі б не були, прошу, будь ласка, да, приходьте, завжди з вами цікаво спілкуватися. Я дякую за активність всім нашим глядачам. Андрій Странніков, депутат Київради, голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, був гостем передачі «Столиця». Для вас працював ведучий Сергій Дуйко. Зараз пауза, потім випуск новин. А після випуску новин ми повертаємося і обговоримо з наступним гостем на наступні теми. Одним словом, будьте з нами.